Всім привіт, це Микола Мага. І це чергова. Ні, стоп. Це не черговий випуск. Мазіна це нова рубрика. Тож новий рік, нова рубрика. І нова рубрика буде у нас називатися Важкий Місяць. В принципі, в Україні кожен місяць важкий, уже майже рік Є, бі, трусня. Але ну ми все ж таки про музику, так. Дивіться, хто нас дивиться, хто читає ні формат, тут в курсі, що ми займаємося тим, що оглядаємо українську музику, а конкретніше український андеграунд. Ну знову ж таки, не українською музикою одною. Знаєте, в світі ще є музика. А у мене є телеграм-канал. Я про цю всю музику ну, зі світу пишу. І прийшла така ідея. Оце все, що я там напишу в телеграм-каналі. Е, Силка на телеграм-каналі в описі під цим відео. Ну то, що я там пишу, то можна ще озвучувати раз в місяць і видавати вам виді стису. Дайджеста. Вам то має бути цікаво, бо ви тук-тук-тук, хвилин 10-20 подивились, натягали музики. Якщо все ще не ну, не чули в плеєрі. Нормально, Типа. Короче, нова рубрика Важкий місяць. Вона про світовий. Важкий рок і важкий метал, і все, що мимо нього пробігало, таке, знаєте, що вузьке духу. Поїхали. Місяць січень 2023 року. В принципі, місяць доста має бути бідний. Ну, бо, знаєте, люди ще то -то маленько достають то -то морду з олів'є, то, то витираються, то все, ну, типа, все одно щось там та й поневиходило. Так що в нас понавиходило, Начнемо ми з ціжилов'ясу. Обічері, обітура у-у-у. Спонсор шуму в цій рубриці Тігрюнька, Тігрюнька, веди все нормально. Обічорі, Dying of Everything. Во, Новий альбом. Одинадцятий на рахунку. Що там по музиці? Там все в дусі обічорі. Там все максимально просто. Прості рифи, прості структури, дуже пісенний матеріал. Це, знаєте, простий дезметал, який хардкор. В принципі, для гурту це не є щось нове. Тігрюня. От, для гурту це не є щось нове. Ми таке вже чули кучу раз, наприклад, той же альбом, по-моєму, четвертий чи третій. World Demice називався там ще таке. Завод, якийсь димийт, там то все. Ну бочно то той старого. Вони там після першого-другого альбому якраз з хардкором зігрались. От там ми десь таке чули, і потім ще кучу раз таке чули, по ходу їхньої дискографії. І тут вони знову таке вупили. Звук хороший, пісні гарні, слухається на атлічна. Флорида ну, цукор, коротше. Ветерани, молодці. да. І що тут у нас можна відмітити? Тут же ж по учасникам, знаєте, воно все дуже круто. На гітарі Тері Батлер телі. телі... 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 Цері... телі. На гітарі Террі Батур Террі Батур грав в кучі всяких знакових старорежимних класичних командах, в тому числі Сіксфітандер. Тут думаєш, Сергій мені на ранній, чи то ще хороший нормальний Сіксфітандер схоже. А ти ж може, що куди не тот же писав. Все нормально. Ну і там, опять же, ну що у нас там? ще? Господи. Ну і, опять же, що там є? Там є у нас Джон uh, Тарді, якщо я правильно це все вимовляю. А це один з самих впізнаваних і харизматичних вокалів смертметалі, світомовому американському в любому. Коротше. Діди можуть шарять, роблять дуже класно. Одинадцятий альбом. Варто слухати, якщо ви ще не слухали. Тяжко жити. Шкода вмерти, тому підтримуйте не формат. Якщо у вас ще після донатів залишились якісь гроші, які ви можете на то виділити, долучайтесь до нашої спільноти. Ви нам допоможете. Ми вам здобавляємо наш чат. Де можна поспілкуватися з нами і з іншими прекрасними людьми, які нас підтримують. Зробите корисне діло і якби отримаєте відповідь, кучу від цього всього контента, який ми за ці всі гроші для вас робимо. Так, що у нас далі? Далі у нас чуть-чуть такого готішного, хоча там готіки осталось майже нічого, е, гурт ВВ е, альбом. Ніон Нуар. гурт ВВ це не воплі від гурт ВВ це вілівало. Вало Вілі — Вало це, знаєте, от мужчина, який співав в групі хім-колись. Це колись такий був хороший гурт, такий МТВішний, він був такий хітовий, гатішний там, Сексуальний, ну, всі діва любили цей гурт. там, там ну, і там, Всякі скейтери під нього катались, набивали емблеми собі там на пузяці і то, так далі. І тому подібне. Ну, не суть. Коротше, гурт розпався там, хрен знає вже коли. А Віліва десь у 20-му році повернувся, знаєте, з своєю сольною творчістю. Там випустили пішку на три трека, по-моєму. Да? І от зараз залетів от на початку 23-го з альбомом. А там що, там хім? От такий же хім, тільки трошки він, знаєте, доросліший. Менше готики стало, але в принципі стилю знається. Досить прості пісні, все досить хітово, все досить приємно. От мужчина оцей от красивий в той, як на херня називається? Вуаль, да? Вуаль, во. з вуалью на цьому, типа на обличчі. Ну, бо ВВ це не векс крипку, це вілівало. Вишо. Мужчина до сих пор красивий. Мужчина хворів, да? Що, рак був. Був рак, але мужчина вилікувався і знову встроює, знову робить хітовий рок. Якщо ви любили когось групу Хім, вам обов'язково треба послухати новий альбом групи ВВ Ніон Нуар. А якщо ви не любили групу Хім, ну все-таки не маєте до якихось антипатій до неї, маєте інтерес, послухайте, послухайте. Там хороший простий рок, який спокійно залетить вам на ухо. Дуже класно. Від музики хорошої і хітової до музики хорошої і злої. Хоча теж дуже просто американський гурт этот, ш -ш -ш, скальп з альбомом Black Tar, Ну не альбом, це міні-альбом. Коротше, це типи з Америки і вони грають таку короче, музику на стику хардкору, металу, грандкору, сваджа, джу, сваджу. І це все на звуці примочки Boss HM2. Ну це от Шведодес. зараз це модна група Неос тренд колись задала. І якби до сих пір багато хто юзає. Оце все діло. А до речі, цю групу зводив Тейлор Янг. Він барабанчик, бившої групи Nails. Як все сошлось? Коротше, мега-локонічна, мега-зла запісь, крожанрова. і там і того напіхано, і того напіхано. Ну воно сухається швидко, легко і важко. Важко в плані не сухається, важко там хирячий звук такий. Дуже хороший початок року для хардкору. Рекомендую. До музики швидкої до музики повільної гурт Ахаб з альбомом The Coral Tombs. Коротше, що таке гурт Ахаб? Це коротше, повільний метал. Грубо кажучи, ви поняли. Тут з однієї сторони Doom, він повільний, важкий, з утробним таким низьким гролом. З другої сторони, це група Ворнінг, грубо кажучи, це такий мелодійний дум з гарним мелодійним вокалом. І це все на тему всяких підводних справ, знаєте, такий собі капітан Немо, дум-метальовий, Класно! Коротше, Тіпа, а, минулий альбом був на голововище, ну це теж непогано слухати можна. Якщо у вас є тяга саме до повільного метала, так в цей час це можна чекнути саме цей альбом. Окей, okay, продовжуємо по повільному металу представники братського народу, тобто канадійці у своїм дебютним повноформатним альбомом The Weight of Remembrance. E, що це таке? Це готичний такий приречений метал. От, там багато Майдан Брайда, там всякі скрипочки-нескрипочки. Ну, але це якби записано, все зіграно по більш канонам, сучасним цього всього діла. Знаєте, воно нагадує м, такий більш важкий поубірер. Якщо ви викупаєте, хто такі полбіре. Це дует. Мужчина і жіночка. Мужчина знову ж таки речить страшним голосом. Жіночка гарно співає, це все легко слухається. І знову ж таки, це вийшло на знаковому штатовському лейблі 20 Backspin, а вони гівна не випускають. Ну, це такий лейбл, знаєте, що треба типу, перевіряти кожен реліз. Там все дуже круто. Головне, щоб вам така музика подобалась. Ну, конкретно якийсь там реліз, який ви візьмете. Отже, повторюся, хороший готичний, приречений метал. Нравиться. лаконічним. знову ж таки, діди, ветерани, заслужені люди. Шведи Кататонія з новим своїм альбомом Sky Void of Stars. Тут вони продовжують гнути лінію останніх альбомів. Тут тобі такий мелодійний, прогресивний, меланхолійний, при цьому динамічний, рок, метал. Коротше, дуже гарно. Хитро, але гарно. Хороші пісні, дуже класний вокаліст. Наша редакторка Ярина Денисюк от зараз по сімейним справам за кордоном у місті Прага, і вона змогла попасти на концерт гурту Кататонія, і я її заздрю заздрю по-хорошому. Вони, до речі, там грали якраз багато з нового альбома. Ось. Ладно, від музики всякої повільної до музики знову ж таки пошвидше, повеселіше, позліше. Гурт? Дрот! Якщо я правильно прочитав, з альбом The Abyssal Plane. Це, знаєте, люди з місту і штату, який другий альбом Сліпнота. Ну, другий офіційний. Тобто з Айови. Що вони роблять? Вони беруть смерть метал. Вони беруть чорний метал, вони беруть краст, то все мішають докупи, додають всяких симфонічних ефектів. Знаєте, як у ранньому та може даже і даже в пізньому крадевофілсі, щоб такого псевдопафоса додати. І сугаром несуться вперед. Е, знову ж таки, розбивка на два вокала, мужчина грово оре, жіночка оре таким більше стервенєвим скрімінгом. Там кліп один класний є. Кліп банальний, як зараз часто люблять знімати. Ну, зараз люди знімають або в павільйонах, і грають, або типу на концертах, отам типа на концертах. Але вони на сцені гарять, народ горить. Ну і на альбомі вони теж на записі гарять. Годний альбом, міцна робота. Перший їхній повноформатник, до якого вони добирались через купу маленьких релізів, на яких вони будували свою репутацію. І круто, що вони по дорозі не розгубили цей весь угар і злобу, який от міститься в цій роботі. Зараз про всякі далекі країни, там, і Штати, і щось там по Європі. А давайте по сусідовим словачкам, наприклад, група Orcrist. Альбом називається: Дай Боже прочитати Луеа. Чи щось таке. Ну, коротше, що це таке? Це у нас помість фольк метала чорного метала, хеві метала. Це все про сказку якусь, ну, типу, фентезі несеться на аборці, босоркані на мьотах летять, дракони летить, мужчина з жіночкою цілується, все дуже мрачно, а всередині, знову ж таки, мелодійний, хороший метал, важкий в міру, гарний, жіночка гарно співає на приспівах, куча хітових хуків, і, знаєте, така казкова атмосфера. Якщо ви в цей буремний час от захочете на якусь там хвильку перенестись саме в таку металічну каску, і якби відсторонитись від того, всього трошки головою відпочити. Це хороший гарний метал саме для цього. Словачки молодці. Що у нас далі? Далі у нас те, що зараз називають постіндастріал. Раніше називали індастріал металом. Ну несуть це проект ураніум з релізом енекстектінг. Панішмент, господи, яка у мене кончена англійська. Ну, не суть. Коротше, це вже не перший реліз оранніума, який я слухаю, і от він, він подобається. Це похмура індустріальна музика, зла і холодна, дуже шумна, багато готфлеша. Кажуть, що там десь є блек, ну не знаю, по-моєму, крім вокала, там ніякого блека нема. Але все ж таки. Це монолітний шматок індустріально шумного заліза. Ти от, включаєш і фоном, воно так несеться крізь весь альбом. Дуже класна, зла музика, яку варто зацінити. Далі знову повільний метал. Гурт, який я для себе би, відмітив у 2019 році, тоді виходив їх попередній альбом. Називається він, дай Бог нормально прочитати, The Films Nus. Альбом була Chance of. Емпатія. Во. Коротше, знову ж таки, братський народ, канадійці, приречений смерть метал, повільний, в міру мелодійний, але зовсім трошечки злий, з довгими піснями, тобто там майже 40 хвилин, а це всього 4 трека. Де-не-де трошечки чистого вокалу, але не такого, типу, супливого, а такого, типу, знаєте, на пафосі готичного похмурого. І як підсказа мені колега, це все з досить нетипічним для жанру звуком. Тобто тут звук постметальний. Я би сам би не здогадався, бо я особо не по постметалу, а каже, він там є. Тобто люди з досить банальною, хоч і хорошою музикою, вирішили вийти, якби замішавши звук з іншого жанра. Цей весь повільний, похмурий і важкий матеріал. Він монотонно звивається один такий шматок. І дуже гарно слухається. Це гарний початок для жанру. Мається на увазі хороший старт для початку року. Я думаю, в цьому році нас ще чекає багато хороших релізів по повільному металу. І цей буде явно в їх списку. Так, далі у нас іспанці гурт Faced Out з альбомом In The Absence of офсовас це дуже крута реконструкція. Реконструкція чого це металкор Age Metal, європейський, типу Архангела, Маруна, Ріпрайзла. То, що любили грати в Європі на початку нульових, в основному, тобто це всі от чуга, чуга ріфи, в перемішку з усяким металом, стрешем, з, з мелодійним смертьметалом, і це все з чистим таким хуковим вокалом пацановським, тобто ніякого гроу, ніяких оцих ось всіх металічних приколів саме на вокалі. Це гідна спроба відтворити саме звук тої епохи. І що варто відмітити, от саме у нас в Україні. Що в певних колах, що любили послухати таку музику, що любили пограти, таку місцями музику. Тобто воно досить для нас є рідним. Okay. Потрохи е доходимо до кінця цього всього діла. Релізів накидало. Це ж не всі навіть, що мені сподобалось, включив, але не буду вас мучити. Два релізи ще лишилось. Е один з них е гурт Lord Mountain. З альбомом The Ouch. Я чекав цей альбом з моменту виходу синглів, так як знову ж таки сингли мені дуже сподобались. Це повільний консервативний метал, в дусі всяких паганаутарів, пентаграмів і тому подібних блексабатів. Воно повільне, в міру грувове і з гарним, е мелодійним, чистим чоловічим вокалом, який веде гарні мелодії по ходу цих всіх треків. Що ще треба для повного щастя, якщо ми говоримо саме за таку музику. Тож дуже крута реконструкція. Всім раджу, хто любить класичний повільний метал. Ось <му> і останній гурт на сьогодні. Улюблена річ, тобто смерть метал. Гурт. Conjured з альбомом The Parasitic Chambers. Коротше, це гурт із серії молоді таланти. Вони розпочали свою діяльність в 2018-му, в 2020-му видали дві демки і наробили якби, шуму в bandcamp ком'юніті жанровій. Тобто там демки взагалі там їх купляли всі кому не лінь, хвалили всі Комуналіні. Після цього в 2021-му вийшов їхній перший альбом. Якби, який теж отримав купу схвальних відгуків. І зараз, от в цьому році, на початку цього року вийшов другий альбом під назвою The Parasitic Chambers. Що це все у нас таке? Тут маємо 10 треків, технічно, смерть металу. Саме з уклоном в старорежимний смерть метал. Воно, хоч і технічно, але не настільки наворочено, що це неможливо було слухати, тобто люди міру знають. Звук досить сучасний, тобто все, все нормально слухається. От і в кінці цього всього мегатехнічного діла трек нетиповий для гурту. Там, знаєте, от саме вони вирішили вупити по повільному тягучому металу. Для них це рішення досить нетипове. Ну, хай буде. Знаєте, не всі ще й зможуть дослухати такого валіва до останнього треку. А хто досухає, то я думаю, зацінить і це в будь-якому випадку. Це гурт із серії Молоді таланти, і вони якби тримають марку і більше і більше якби піднімають свій рівень. Варто слухати, якщо ви любите сучасні варіації смерть метала, технічні і з уклоном в старорежимність, тобто в класику. Рекламую себе на минулих вихідних. Ми Обрій, смерть метал і відмерший шмат, чорний метал. Відіграли два концерти в Києві і Чернігові. Концерти були вогонь, і у нас лишається останній концерт серії люті виїзди, місяць лютий, люті виїзди. Ну ви поняли, який відбудеться 18 лютого в прекрасному місті Львів в нижньому залі. То хто шарить це колись була лялька, культовіше місце. Ось. Там у нас знову ж таки класний сапорт, крім нас, двох команд. Там і Suicide будуть грати, і Перимортем, і Дервіш. Це оце суміша металу, і панка, все похмуре, все рубівне. Має бути дуже круто. Тому, любі друзі, якщо ви живете у Львові або десь близько, і у вас є можливість. Відвідати цей концерт, приходьте, раді будемо вас бачити. Ну, типу, все, по релізом стрілялись. Це був пілотний випуск рубрики Важкий місяць. В коментарях пишіть вам, як цей вам випуск, як вам ця ідея, чи варто продовжувати. Також пишіть релізи, які ви вважаєте, варто було ставити в цей випуск, але про які я забув чи не знав, ну, не суть. Пишіть, діліться е, своєю думкою, діліться релізами цікавими в коментарях під цим відео. Ставте лайки. Підписуйтесь, якщо ви не підписані. Це взагалі дуже подва штука. Дивитися і не підписуватись на канал. Особливо, якщо ви дивитесь це не перший раз. Ну. Прожимайте дзвіночок. І буде вам, і нам щастя. Отже, от стрілялось важкий місяць. Перший пішов. Зустрінемося з вами скоро в наступних відео. Нехай щасти!